начальник Дніпровського водогону Фурлет Василь Дмитрович. Ми зараз знаходимося на території насосної станції першого підйому, яка була збудована, будувалася 6 років, 1976-82, була пуск роботу. І основна задача станції – це значить, підняти воду з Дністра, взяти воду Дністра і підняти для очистки очисні споруди, які знаходяться від станції на відстані 5 кілометрів. Значить, що я так думаю? І що скажіть, це всередині, де ми були внизу, що там? Значить, сама станція складається, з чого станція? Значить, прийомного головку, забору води, прийомних камер і самої межзала насосної станції, в якому є налічується 5 насосних агрегатів. Значить, на даний час працює один агрегат, решта агрегатів знаходиться в резерві. Для надійної роботи станції, тому у нас є такий великий резерв. Подача насосної станції на даний час складає 60 тисяч метрів кубічних води. Проектна була 96 тисяч, перспективно 200 тисяч, а сьогоднішньо 60 тисяч метрів кубічних. Менше. Але і цього це багато, так? Скажемо, так? Так, значить, було розроблено технічне обґрунтування для реконструкції станції, на основі якого розробляються проекти. Ви знаєте, що там буде виділення банком. Гроші там для реконструкції, значить, де буде, згідно якого буде замінені всі трубопроводи на площадці, де ми знаходимося, також замінені насосні агрегати, більш енергозберігаючі. І поліхні, щоб станція робила більш економічно. На даний час станція споживає 18 тисяч кВт електроенергії. Удобно. Там, де ми були на площадці з виглядом на Дністер, ви там розповідали, що вам трубу це внизу. Це 70 метрів? Так, да, значить, уголовок, прийомний уголовок чи забор води знаходиться 70 метрів від берега Дністера. Сама станція знаходиться на рівні річки Дністера, значить, порядка 20 метрів глибини. Тобто можна сказати, що звідси все починається? Так, да, звідси починається. Ця станція забезпечує водозабезпечує водою міста, ми рахуємо на 80% Чернівці. Хоча в неї великі потужності, ми можемо забезпечити 100%. Ну, звичайно, що в нас більш дорога вода з цієї станції, бо далеко її прокачувати, і в нас рельєф. Місності такі, багато підйомні спуски. Тому в середньому, щоб ви отримали воду, один куб води на Попова резервуар, це буде коштувати, це буде витрачено електроенергії 1,4 кВт. Один куб води.